повсякденний макіяж. І перше, з чого ми почнемо, це підготовка нашої шкіри. Я використовую термальну воду для того, щоб розмочити верхній шар епідермісу, і він став більш слухняним, щоб я могла краще справитись з злущеннями і підготувати шкіру до наступних продуктів. Не жаднічаю, дівчата, щедро змащую шкіру. Наступний крок в підготовці шкіри – це скрабування і пілінгування нашої шкіри. Пілінг дисками від українського бренду Skin Bar я пропрацьовую лущення, які теоретично можуть десь у нас виникати. Кожна з вас знає свої проблемні зони. Концентруємо максимальну увагу саме на них. Не просто поялозила по обличчю, а так ретельненько протерла. Наступним продуктом зволожуючий тонер, для того, щоб краще змастити нашу шкіру і підготувати до нанесення тонучого засобу. Будь-яка шкіра хоче пити, особливо взимку в опалюваний сезон. Будь-яка шкіра відчуває зневоднення. Саме з цим фактором я зараз і працюю.